Закарпаття має можливість стати мостом між Україною і Європою. Як приклад ефективної співпраці виступає партнерство краю та австрійської федеральної землі Бургенленд. Під час візиту представники уряду наголосили на всебічній підтримці України. Зокрема, йшлося про гуманітарну допомогу, рятувальну техніку, продукти харчування, відпочинок та оздоровлення дітей, а також сприяння прискоренню вступу у Європейський Союз. Тут дуже важливо використовувати усі можливості, які пропонує Європейська Унія, а вони дуже різносторонні. І це повинен бути наш внесок у розвиток Закарпаття. Зрозуміти бюрократичні механізми, як працює Брюссель, зокрема, як отримати ту чи іншу допомогу та підтримку. Хто за це відповідає? Ось у чому наша допомога. Адже ми вже поклали ці дороги і маємо досвід на цьому шляху. Ще один крок, що наблизить Україну до ЄС, представництво у Бургенленді, а також у Брюсселі. І це буде саме закарпатка Юлія Плиска. Символічно її представили у День місцевого самоврядування. Протокол про співпрацю підписали у рамках візиту австрійської делегації на Закарпаття. Завдячуючи Бургенланду, у нас буде представник в Раді регіонів Європарламенту. Це історична подія. Завдячуючи Бургенланду, саме пану Дискутілу, ми маємо можливість сьогодні представляти Україну в всіх проєктах, які у нас є, економічних, політичних, культурних і так далі. Буде виконувати цю дуже важливу місію і наближати Україну до Євросоюзу. Виноробство та альтернативні джерела енергії. Досвід у схожому за кліматичними умовами Бургенленді перейматиме Закарпаття. Мають свою історію великого розвитку. Розвитку, коли вони з території, на якій не було нічого, стали потужним кластером економіки Австрійської Республіки. Це друзі, які готові дати нам цей рецепт. Як розвивати територію, як зробити енергонезалежною, як створити потужний бізнес, який буде наповнювати бюджет, як відновити виноробство на нашій землі, які комуністи вирізали всі виноградники, в якому напрямку розвивати вівчарство, як проводити реформи, які дадуть нам можливість стати повноправним членом Європейського Союзу. Не тільки допомога, а й дружба єднає два регіони, відзначила президентка парламенту Бургенленду. Верен Данс зауважила, у ці часи, які переживає Україна, важливо триматися разом і підтримувати один одного. А також об'єднуватися. Я підтримую будь-яку ініціативу по відношенню Бургенленду до Закарпаття. Співпраця у ці часи є дуже важливою, дає можливість допомогти. Завдяки вступу у ЄС мій рідний регіон Бургенленд багато чого не здогнали. І тому ми раді, що можемо допомогти Закарпаттю як фінансово та матеріально, так і досвідом. Австрійська делегація відвідала зібрання з нагоди Дня місцевого самоврядування у Закарпатській ОВА. Тут урочисто нагородили найактивніших посадовців краю, а також представили новопризначений голову Рахівської РДА та очільника нової структури «Карпатський лісовий офіс» із центром в Ужгороді, до якого увійшли Закарпатські, Львівські та Івано-Франківські лісництва.